питаються? Дуже добрі були реколекції. Мені самому так імпонують власне такі роздуми, які є, опираються на екзегезісі Святого Письма, на такому глибокому екзегезісі. І тому цей час якраз мав можливість такої поживи, біблейської такої поживи, де ми через роздуми мали наблизитися до особи Святого Йосипа, такої тихої постаті, але яка в свою чергу дуже багато робить. Читаємо сьогодні про знищення, зруйнування Єрусалиму. І пригадаємо собі дещо, деякі події, які попереджували це зруйнування. Тому що це зруйнування дуже сильно пов'язане з пасхальною тайною. Ми чули слово про зруйнування Єрусалиму. І отець проповідник говорив, що, можливо, ми живемо теж в таких часах, коли багато що руйнується. Руйнуються, можливо, наші погляди на життя, руйнуються різні світові системи суспільного порядку. Ми навіть чуємо, що Україна починає жити в стані війни. Отож, те Боже Слово через такі, можливо, апокаліптичні образи нам дає надію, що все зруйнується, все знищиться, але те Боже життя, яке є, яке є присутнім, яке розвивається в тілі церкви, воно не знищиться. Можливо, такого типу потрясіння деколи і потрібні, щоб ми зрозуміли, що є основне, а що другорядне у нашому житті. І саме от те Боже Слово на такій позитивній, оптимістичній ноті завершило наші духовні вправи. Цитуючи з одної книги слова, що ми живемо в часі, коли маємо ідеологічне цунамі, а вже нам не допомагає класти якісь заборони з мішками піску, але треба нам будувати ковчег, треба нам будувати малі спільноти віри, щоб і церква була тою спільнотою, де дійсно можна буде жити свою віру. Це дуже важливо, щоб ми, єпископи, розуміли серйозність часу, в якому знаходимося, щоб не обманювати самі себе, що на богослуження приходить ще багато людей, тому що треба нам видіти з одного боку цей екзодус сотень тисяч людей, які нам відходять за кордон і з тою небезпекою, як вони поводяться або будуть поводитися потім в тому ще більш секуларизованому світі, ніж є наш. А з другого боку також дійсно, що секуларизація затягує людей, та негативна, яка відволікає від церкви, і тому потрібно будувати на доброму фундаменті. Нехай Боже про Твою церкву розпророшену по всій землі. Досконалі в любові разом з нашим папою Франциском. І конференція римокатолицьких єпископів, а також владиків синоду Української греко-католицької церкви мали цю щастя і цю радість, ласку відбути разом реколекції, які проводив отець Роман Лаба Паулін. Це бібліста, і він трошки нас провадив стежкою єпископа. Хто то є єпископ, які його задання, яке повинно бути його служіння і відповідальність за цей костел, який нам довірив, єпископи довірив Христос. Це зробив на прикладі святого Йозефа,
яка тут біля нас також цілий час товаришувала, ця статуа, фігура святого, який є покровителем костела, церкви. І він нас цю екзегезу показав нам, як є дуже важлива роль єпископа, що на єпископ – це фундамент, на якому стоїть церква, стоїть костел. Епіскопос, тобто той, хто дивиться зверху, епіскопос, значить дивитися зверху. І єпископ покликаний бути стражником. По-перше, так як святий Йосиф, стражником Ісуса Христа. Що це значить? Значить берегти життя Ісуса Христа в Його церкві, щоб тій дійсності, де Христос являється, спільнота церкви, віра, Слово Боже, наука церкви, щоб вони були захищені, щоб ця віра, яку сповідували апостоли, щоб вона була без змін до нашого часу. І єпископи є гарантією, можна сказати, такої стабільності і такої континуації і захисту депозиту віри. Теж єпископ покликаний, щоб стерегти родину, тому що родина є місцем, де Бог об'являється, де об'являється Ісус Христос через таїнство подружжя, але також через знак родини, тому що родина є земним знаком Пресвятої Трійці.